Перш ніж я надам слово Віталію, я хотів би, шановні колеги, митці слова, так звернуся до вас, звичайно ж, привітати вас з ювілеєм. Побажати вам всім міцного здоров'я, успіхів. Ваші слова – це ті зерна, які ви щоденно вкладаєте в нашу волинську душу, в душу наших громадян. І саме завдяки вам формується ця патріотична свідомість, ця любов до батьківщини, цей дух патріотизму. Я вірю, що колектив має ще багато планів і намірів, які обов'язково будуть зреалізовані в майбутньому. Це здоровий, патріотичний колектив. Це колектив, який спонукав багатьох інших громадян відслідковувати його історію, брати з нього приклад. Я хотів би, щоб ви дійсно залишалися в авангарді нашої волинської журналістики. Всього вам найкращого. А вашому редактору вітальну адресу. Я хочу сказати, що вся слава належить тільки Богові. І тому я хотів, шановні волиняни, шановні земляки, я не заслуговую цієї нагороди, тому що Бог говорить так, що людина створена на добрі справи. І ми повинні робити добрі справи. Те, що я усиновив дітей або займаюся благодійною діяльністю в Україні, я думаю, що кожна людина повинна до сиріт, яких у нас дуже багато в Україні, повинна звернути увагу. Користуючись нагодою, я хотів би, щоб ви цих сиріток, які є в Україні, брали до серця, брали в домівки. І тому, що ви будете мати благословіння. І хотів вас привітати таким вітанням західноукраїнським, гарним. Слава Ісусу Христу! І хотів поздоровити також редакцію. Ви знаєте, слово тут пізніше буде, напевно, нагороджуватися Тореська Мінькаширська. Лікар, який зробив дуже особливо багато в нашому районі Камінь-Каширському, тому що багато родини працює в цьому районі. Я вам скажу, ваша професія – це як лікарів-хірургів. Він являється хірургом, я думаю, що ви будете зараз говорити. Тому що ваше слово може ранити людину, вбивати, а може лікувати і піднімати, давати такі крила. Так що вам натхнень правильного слова. І пам'ятайте завжди, за кожне слово людина дасть відповідь перед Богом. Пишіть правильне слово. І Бог буде благословляти вас і ваші родини. Дякую. Дякую. Герої червня. Герої у червні стали. Петро Пилипчук, учитель фізкультури Луцької школи номер 9, який понад, слухайтесь цифру, 100 разів здавав проб і має почесне звання, звання почесного донора України. Третє місце. Друге місце. Гюнтер та Віра Блекери, громадянин Німеччини та його дружина українка, за 17 років роботи Мальтійської служби на Волині підтримали в скруті десятки тисяч наших земляків. А переможцями стали одразу двоє – батько і син. Валерій та Олександр Солов'ї. Хірургами по блату стати неможливо, стверджує батько. Валерій Соловей, завідувач хірургічного відділення знову Камінь-Каширський район, Камінь-Каширської районної лікарні. І його син Олександр Валерійович, хірург вищої категорії Волинської обласної хірургічної лікарні. А нагороди вручає голова Волинської обласної ради Володимир Степанович Вітер. Просимо, Володимир Степанович. Добрий день, шановні учасники цього чудового дійства.
першу чергу дозвольте подякувати організаторам за предоставлену честь давати нагороду. Давати нагороду одним з кращих людей Волині. Більше приємно те, що я знаю цих людей не з шпальти газети, а я знаю їх особисто. Ми працювали з Олександром пліч-о-пліч, і я знаю, які це люди, скільки добра вони приносять і що вони роблять для наших жителів, для людей Волині. Любі слова зараз не будуть звучати пафосними в похвалі чи в подяці для цих людей, бо вони дійсно рятують життя. Я хотів вийти і сказати, що в цих людей золоті руки. Але потім подумав, що руки хірурга набагато дорожчі за будь-яке золото, бо вони рятують життя людей. Я дякую вам, шановні хірурги, дякую вам, мої дорогі колеги. Я знаю, яка це важка праця. Я знаю, що дійсно хірургу посаду купити можна, але хірургом не можна купити, щоб тобі дякували люди, щоб на тебе люди молились і щоб за тебе люди завжди пам'ятали, що ти рятуєш і даруєш життя. Дякую вам, дорогі мої друзі. Дозвольте, користуючись нагодою, будучи на сцені, привітати колектив редакції, висловити їм свою дяку. Я хотів сказати, що люди-хірурги мають талант дарувати життя, а журналісти мають талант знайти те слово, щоб донести до нас дійсно, наскільки важливу роботу роблять ці люди, що робиться в нас в державі. Бо саме завдяки їхньому слову ми знаємо, ми переживаємо, що ми маємо в своїй державі. Ми переживаємо те, що ми маємо поруч з собою. Саме завдяки їхньому слову ми відчуваємо себе тими людьми, які живуть в цьому суспільстві, які формують саме журналісти, які формують загальну думку, які формують оточення наше, завдяки їм, бо ми всього не можемо побачити своїми очима чи попробувати своїми руками. І тільки завдяки їхньому слову ми маємо цю можливість. Я вас вітаю з вашим ювілеєм. Дякую вам за те, що ви такі є. Я горжусь, як голова обласної ради, як депутат Волинської обласної ради, що ми є співзасновниками. І гарантую вам надалі, що ми будемо такі безпристрасні і ніколи не будемо вмішуватись і впливати на вашу думку. Дякую вам. І дякую, вітаю всіх колектив редакції, вітаю всіх журналістів, всіх людей, які дотичні до редакції «Волинь Нова». І вітаю, звичайно, всіх волинян, що в нас є такий часопис, що ми маємо можливість читати і насолоджуватись їхньою працею. Дозвольте з якою повагою я до вас ставлюсь, але дозвольте вручити квіти. Я знаю, що у вас є дуже чарівні жінки. Є, працює наш депутат і Валентина Миколаївна, і хочу вручити Валентині Сергіївні, бо я знаю, які традиції існують в редакції, як підготовлюють, яка є спадковість, яка є чарівна спадковість, що талантливі люди старшого покоління дають можливість стати талантами дійсно молодому поколінню. Дозвольте в обличчі Валентини Сергіївни привітати і подякувати всім, всьому колективу редакції. Щиро-щиро вітаю і вітаю, звичайно, наших переможців. Найщиріше вітання колективу вельми поважної і шановної мною газети Волині і жителів області, які так високо оцінили нас колективу. Щастя, добра всім. Те, що переможці з одного району свідчить лише про те, що підбивали ми підсумки не за географічним принципом, трішки звідси, а трішки звідси, абсолютно об'єктивно за вашими голосами. Ну ось екватор літа поповнив ряди переможців новими достойниками. Серед них уже знайомий вам тут був на сцені Петро Філюк, голова апеляційного суду Волині. Вітаємо вас також.
далі прилучає своїх земляків до високого мистецтва шляхом фонтанів, скульптур. Він навіть може їм зробити такий подарунок, як виступ столичної зірки оперної Володимира Гришка у селі своєму рідному. Так що є з кого брати приклад. Друге місце за кількістю голосів у Василя Рижука, якого у народі нарекли чорнобривцем. За те, що знати скульптор, заслужений діяч мистецтв України, вже багато років засіває узбіччя волинських доріг на десятки кілометрів соняшниками і чорнобривцями. Пан Василь, здається, з чорнобривцями йде на сцену. Дякую. Вітати вас з ювілеєм, колектив редакції газети «Волині». Хай вони прикрасять цю сцену і нагадають про це велике свято. Дякую, пане Василю. А цьому змаганні заслужений артист України, актор Київського академічного драматичного театру імені Івана Франка, претендент на Шевченківську премію Петро Панчук. Шевченківського району він успішно відродив театр. Результати його зусиль ми вже бачили в цьому залі і щиро йому аплодували, йому і його колективові. Будемо мати нагоду побачити ще й сьогодні. І я думаю, що буде абсолютно справедливо, коли нагороду Петрові Панчуку вручить його земляк, уродженець також Лобачівки, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка і ще доброго десятка всеукраїнських і міжнародних премій, таких як Василя Стуса, Огієнка, премії «Тріумф», ну навіть не буду всіх перераховувати, бо боюся збитися. Колишній воїн-афганець, письменник Василь Слабчук. Просимо вас відповісти. Так, але не бачу Петра Тодосьовича. А, він тут є, готується до спектаклю, так? А, зараз знайдемо. Так, Петра Панчука шукають за кулісами. Дуже давно, зі шкільних років, він тоді виділявся з загалу. Тепер ми його знаємо як талановитого режисера, актора, котрий самовіддано служить мистецтву. Але не знати, чи б, якби він досконалювався тільки професійно і не досконалювався духовно, чи були б його образи на сцені такі глибокі і переконливі. Досконалення пана Петра – це, ну, шлях до Бога.
Я б хотів би побажати, щоб цей шлях на тому шляху йому зустрічалося багато добрих людей, котрі були б йому духовними, побратимами і попутниками. Ну, привітаю, привітаю. Я дякую, говорити не буду, бо я ще 2 години тут буду говорити. То. Через якийсь час побачимо плоди діяльності нашого переможця разом з його колективом. Готується якраз примерці. Настав час. Особлива тим, що це була історія всиновлення дівчинки, хворої дівчинки, якій Бог дав друге життя, але дійсно, направду, можливість жити створили для неї і журналісти газети «Волинь», і її нові батьки. Це історія повчальна для усіх нас тим, якими треба бути людяними, якими треба бути совісними, як треба вірити в Бога і завжди уповати на те, що над нами є вища сила, любов і Боже благословіння. Шановна пані Тамара, я знаю, скільки ви багато зробили для цієї сім'ї. Ми їздили до них додому кілька разів, знайомилися з тими умовами, яких проживає ця маленька дівчинка. Такою любов'ю, напевно, оточені у нас не усі рідні діти, як це зробили прийомні батьки. Але, власне, це значною мірою йшло від журналістів, від колективу газети «Волинь», і мені видається, що саме ця газета взяла на себе дуже високу місію – нести не тільки слово, нести, доносити до читачів інформацію, а вона формує значно більше – ауру людяності і доброти. То, передаючи вам символічно цю нагороду, я дякую вам за те, що ви допомагаєте нашому суспільству бути здоровим, людяним, чесним і справедливим. Дякую. Казала одна кіноактриса, що дрібниці дуже западають в душу. Так от із тих дрібниць, які ми побачили, коли вперше приїхали до Вікторії Шевчук і Олександра Нероди, дві такі деталі. Вони постелили килим, такий взяли із вітальні, постелили на ганку. А на вулиці дощ падав недавно, і от ми в червиках там з болотом, а вони не дозволили нам зняти взуття, і от потім килимі провели. Це перша така деталь, а друга. Ще не було дитини в хаті, ще тривала ця процедура усиновлення, а вже стояла колиска, а в дворі була качеля дитяча. І от ми зрозуміли, що дитина потрапила в хороші руки, і ну, безмежно від того щасливі, тому що, чесно кажучи, починаючи акцію, було от як Лесі Українки, без надії сподіваюся. Ну, є діти собі в дитячому будинку, та є, ніхто ж їх не бере. А виявляється, що на них треба просто звернути увагу, і дійсно у них життя може початися нова щаслива хвиля. То я бажаю нашій Іванці, крім Іванки, ще в нас отримали нові сім'ї ще 2 діток в Ковальському районі. Коли їх звоню і запитую, і весь час, чесно кажучи, тривожуся. Як у вас? І завжди вони відповідають 2 слова – добре або супер. То хочу, щоб і надалі в них складалося тільки добре, добре і ще краще. Так. Ну, високоліття у газети «Волинь», і я би хотіла привітати, теж подарувавши символічно цю картину. Називається вона «Будівничий майдан». Це робота, яка була нами придбана на благодійному аукціоні, і де кошти передані були учасникам АТО. Мені здається, що ця картина символічна і в своїй назві, і в самому змісті, бо вона відтворює страшні, трагічні, драматичні реалії нашого сьогодення. Але назва «Будівничий майдан» свідчить про те, що ми на правильній дорозі, ми будуємо нову країну, і наша газета нам допомагає у цьому будівництві. Дякую.
кінотеатр із Рожища. Доброго дня! З ювілеєм нашу славну газету. І надзвичайно приємно, і надзвичайно хвилююче вручати сьогодні таку нагороду і таку відзнаку нашій нинішній героїні. Я читала, шановне товариство, інтерв'ю пані Орисі і зрозуміла, яка ви, пані Орисо, глибоко духовна людина. Ви живете за Божими заповідями і сподіваєтеся, що так виховуєте своїх дітей. Я знаю про те, що кожному з нас життя дає свої випробування. Випробування на чесність, порядність, людяність, на самопожертву в ім'я близької або просто знайомої чи незнайомої людини. Власне, пані Орися щастю виконала свій громадянський і просто гуманний людський обов'язок. Дійсно, в інтерв'ю ви написали про те, що не думали, що робити. Ви знали про те, що треба рятувати життя. Тому мені надзвичайно приємно, що є в нашій країні, в нашій державі, на нашій рідній Волинській землі такі люди, які мають такі високі моральні вподобання, високі моральні принципи. Я вас щиро вітаю сьогодні, що ви стали переможцем цієї акції. Бажаю, щоб були здоровими і щасливими ваші діти. Бажаю, щоб ваші діти пишалися вами, щоб вони були вам гарними помічниками, а коли виростуть, нехай вступають до Східноєвропейського національного університету імені Лесі України. Вітаю вас щиро. Бажаю вам всього-всього найкраще. Я щиро вітаю усіх, хто причетний до цього свята, всіх вам земних благ, довгих літ життя, наснаги у вашій, ну, в даний час навіть небезпечній праці. Дуже дякую тим, хто проголосував. Я абсолютно не сподівалася. Я думала, що в світі теперішніх подій це вже, ну, якось не актуально. У нас майже кожен другий воїн вже зараз герой, і є кого прославляти. Ну, дякую, що не забули про цей вчинок. Ну і хочу ще сказати, коли було інтерв'ю і пані Алла мене питала, ну що для вас було це, що сталося, я тоді не змогла відповісти. Я кажу, щось означає, але що я не можу. А тепер я можу сказати, що шанс на спасіння є у кожного. Я хочу розмовити кілька слів. Шановні колеги, наші близькі сусіди, бо університет і редакція газети «Волинь» – хороші, добрі сусіди. Ось, і хотілося б сьогодні особливо гарні, найкращі слова сказати в вашу адресу. Ми, можливо, не раз думаємо, що покликання журналіста – тільки нести слово на сторінках. Але сьогодні переконуємося, яка багатовекторна і широкомасштабна робота у журналістів. Власне, знати героя, який живе поруч, організовувати такі цікаві і потужні зустрічі. Це все висока місія журналістики. Єднати навколо добрих справ. І те, що росте в незалежній Україні таке покоління, яке сьогодні боронить нашу землю, в цьому велика заслуга нашої надії. Вітаю вас ще. Дякую. Дякую. Шановне товариство, я попрошу асистувати мені для вручення цієї нагороди земляка пані Оксани Гурко, секретаря нашої спілки і президента гільдії директорів місцевих газет Микола Гривошевенка. Попрошу. Цей знак. Ну, а ми з Миколою Гривошевенком хочемо. Журналісти такі веселі люди. Хочемо порушити сценарій ведення і оголосити ще двох героїв нашого часу. Національна спілка журналістів України героїв нашого часу оголосила редакцію газети «Волинь Нова»
нагородивши її почесною грамотою. І я за дорученням голови нашої спілки, голови, ми зараз називаємо тимчасово в екзилі Олега Наливайка, який сьогодні виконує обов'язки голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України, і за дорученням першого секретаря СЖУ Сергія Тимовенка хочу вручити цю почесну грамоту редакції, як ми написали в цьому часописі журналістського, найпершої волинської газети, газети «Головин Нова». Я думаю, що ми ці пісні гарні вручили нашій країні. Ну і ще один герой нашого часу, можливо, свого часу, мій сусід Володимир Іванович Блаженчук, який справді мав мужність на зорі незалежності зробити достойний вчинок. Він подарував вольну газеті «Волинь-Нова», тоді ще газеті «Радянська Волинь», не побоявшись стати супроти тодішнього партійного керівництва і тодішньої системи, яка дуже любила, полюбляла і вміла керувати пресою. Я думаю, що ми оваціями нагородимо Володимира Івановича, який почав процес розкріпачення української преси. Ну а ці овації, я думаю, додадуть сил нашій нинішній владі продовжити той процес, який ми почали в 90-х роках. Дякую. А зараз... Буквально, якби була моя героїня, то вона, звичайно, за традицією мусила декілька слів сказати. Я не знаю, що б вона сказала. Це скромна молода жінка, яка от не приїхала, не будемо не так подробиці. Мені, може, вона пригадала, як вона їхала і читала молитву вірою і думала, що не знає до кінця тексту, бо слух треба вивчити. Може, вона пригадала, як вона лежала вже під бусом і як вона мені розповідала, в лікарні після операції ще не дуже окріпша, і ніби Бог вирив там ямку, так що бус на неї не спав своєю вагою. Я думаю, що було всім приємно побачити цю молоду жінку. Ну, щастя і здоров'я, і, бо після тої операції, коли вона декілька операцій пережила, її ще чекала не одна, і вона, мабуть, висловила вдячність тим лікарям, які відклали сил для того, щоб її лікували. А раз уже я вийшла на цю сцену, то я хочу своїх колег, наших читачів, привітати із гарним ювілеєм. Раз його не озвучують, то не буду озвучувати його я. Я просто скажу, що я прийшла працювати в газету «Тоді ще Радянська Волинь», коли вона була у віці Ісуса Христа. А скільки вираховувати, скільки я мені не буде перебільшення, що якщо я скажу, якби мої всі герої зібралися, то мало було в залу, бо тільки взяти сім'ї, з якими я зустрічалася. Тільки взяти ті хутори, які я об'їздила, і ті села, які я любила всією своєю душею. І, мабуть, тому і так довго ще працюю у Волині, тому що, мені здається, я приїжджаю на чергову відрядження, зустрічаю цікавих людей. Мені здається, я піду на пенсію вже, і вже не буде такої поїздки, такої зустрічі і відкриття чогось якогось нового куточка на Волині. Я усім дякую. Катерина Васильівна пройшла 40 кілометрів, один з наших переможців листоношої, яка між хуторами ходить півдня. Іван Євдокимович Сміттюк, зерно їхнє вирощено на Миколаївській землі і скромний наш сувенір, який... Дайте ще там... Тому що вони дуже гарно
я думаю, вона знадобиться, коли ви розумієте. А оце те, що я вам говорив, що ми створили. Значить, оту фотографію для вашого музею, який у вас так є. Тут миті життя, які зафіксовані багатьма працівниками вашого колективу, іншими журналістами. А свій вірш такий, вірніше вишовані рядки, вишовані, звичайно, що не можна назвати. Є багато газет на світі, але таких, як Волинь, одна. Без неї не можна жити, бо як жінка кохана, вона. Я хочу щиро подякувати нашим ковальським колегам. Звісно, це мав би зробити Олександр Олександрович, але він тут шепнув, передоручив мені. Справа в тому, що Олександр Олександрович хвилювався і трішки прихворів і втратив голос. Тому, якщо в нас такі деякі заминки в сьогоднішньому дійстві, то вже вибачайте, бо тільки сьогодні зранку ми поміняли ведучих, зрозумівши, що Олександр Олександрович говорити, на жаль, в мікрофон навіть не може. Шановні друзі, я думаю, що ювілей, який сьогодні святкує наша рідна газета, є такою подією, яка вартує, щоб кожен, хто має честь підійти до цього мікрофона, хоч би декілька слів сказав. І я, приєднуючись до тих гарних, справді щирих вітань, які вже сьогодні були, сердечно вітаю від юридичної громади, візьму на себе таку, може, за велику сміливість сказати нашій області і з тим святом. Газета «Волинь» є справді нашою рідною, нашим повбредом у слові. І герої, яких ми сьогодні бачили, це люди, яких ви відкрили журналісти «Волині». Це прості люди. І жінка, як написала пані Алла, думаю, що у своєму житті вона ніколи не думала про якісь героїчні вчинки чи щось надзвичайне. Вона просто перла той хрест, який доля поклала на її плечі. Справді, тяжка недуга, проблеми з донькою. На її уже немолодих руках залишилося троє неповнолітніх внуків. І вона цих внуків виховує, ростить так, що ми маємо справді право гордитися такою героїною, такою жінкою. Щиро бажаємо її доброго здоров'я і віримо, що хрест, який вона взяла на свої плечі, дасть їй нових сил. А відкрила цю героїню теж надзвичайно сильна жінка, журналістка Волині, пані Аленсова. І справді сердечно насамперед хочу вам подякувати за цей матеріал, який зворушує до сліз. Сьогодні, скажу коротко, ця жінка, яка замінила трьом своїм онукам маму, стала не лише опікуном, а стала близьким другом, порадником, моральною підтримкою. Сміло можна віднести Валентину Прокоп'ївну до когорти тих жінок, на яких тримається Україна. Вона сильна, вона терпляча, вона мудра. Вона надзвичайно працьовита. Щоразу після телефонної розмови з Валентиною Прокоп'ївною тепліє на душі. Хочеться низько вклонитися цій жінці,
за її добре серце, за її великий оптимізм, за любов до життя, за любов до людей. Найближчим часом я постараюся потрапити в Іваничі, в школу, гімназію, де навчаються двоє її онуки, 14-річний Юрій і 12-річний Сергій, і зробити з допомогою педагогів маленьке свято. І користуючись нагодою, я щиро вітаю всіх своїх колег, щиро вітаю наших прихильників, наших читачів сьогоднішнім святом. Спасибі вам, бо якби не було вас, напевно, не було б і нас. Світла, тепла, радості і сонця. Дякую. Волонтер – це поняття утвердив по-особливому у нашому житті Майдан. Сила, напруга і тривога якого долинали до кожного українського серця. А коли стало особливо важко, коли беркутівці пішли в другу атаку на сполох, скликаючи народ, вдарив дзвін. Дзвін столичного Золотоверхового Свято-Михайлівського собору. Не одне серце скрипнулося від гордості, коли довідалися, що дзвонив наш земляк, уродженець Горохова, син священника Іван Сидор. Його волонтери назвали переможцем грудня. Нагороду йому просимо вручити героя Майдану Олександра Гуча. Доброго дня всім. Для мене, скажу, приємно, ну, особисто, що я буду вручати нагороду Івану, тому що, ну, в першу чергу мені приємно те, що дзвонить за них саме Волоняка, а не хто-небудь інше. По-друге, що взагалі Майдан – це є щось таке неймовірне, ну, для мене і, певно, взагалі для всіх нас. Ось, я нічого не вправлю. Я вітаю Івана, так, і вітаю всіх вас присутніх, і також, ну, редакцію газети «Волинь» зі річницею, ну, успіхів, наснаги і творчих здобутків. Таке. Слава Україні! Найперше, хочу звернутися до всіх присутніх і привітати сьогоднішнім великим святом Воздвиження Чесного Животворчого Христа Господнього. Це є те дерево, на якому був розіп'ятий Ісус Христос і знаряддя тортур, завдяки якому перемогло добро над злом і смерть була подолана. І я хочу сказати, що я не впевнений, а я знаю, що завдяки цим знаменом ми переможемо. Як колись імператор Константин переміг своїх ворогів словами «Бога цим переможеш», так само і ми цим знаменом перемоги будемо святкувати перемогу над у цій війні, несправедливій, коли це називали АТО, але це не АТО, це справжня війна. Тепер я хочу перейти до слів подяки колективу газети «Волинь» за те, що я маю можливість тут бути присутнім, але не тільки бути присутнім, але й звертатися до усіх вас. Це є дуже приємно, і це велика честь для мене, що волиняни, мої земляки, зробили такий вибір в честь моєї такої недостойності, хоча часто казали, що я герой, але я вважаю, що герої ті, які загинули, ті герої, вони ними є, які зараз захищають нашу державу на її східних кордонах. І згадуючи ніч з 10 на 11 грудня, пройшло багато часу, і я трошки переосмислив це все і зрозумів, що маленьким чинком ми зробили велику зміну в державі. Пройшло трошки більше, як 9 місяців з цього часу, і це є період, коли в утробі матері формується нова людина. Я вважаю, що у світі сформувалася нова Україна, хоч вона і була незалежною, але тепер вона стала по-справді незалежною, такою, якою вже ми її ніколи не побачимо, пригнобленою і такою, якою зможе керувати людина не патріот. Тому що я не розумію, якою має бути людина, щоб
вперше за 7 століть Михайлівський монастир знову почав бити у дзвони не на богослужіння, а скликаючи людей на допомогу. І вже через кілька місяців я також мав розмову з людиною, яка колись була на Майдані, але по іншій стороні барикад, вона була Беркутом. І він казав, що коли відбувався наступ на Майдан, то дійсно був наказ зачистити Майдан. І в принципі, якщо наказ, то є наказ. Майдан мав бути зачищений. Але коли він почув звук дзвонів, він каже, не тільки в мене щось в душі помінялося. І, можливо, саме цей звук дзвонів став однією з причиною того, що під ранок ці всі загони сіли в автобуси і роз'їхалися. Тому недаремно колись у Росії казали, коли чули звук дзвонів, що це голос християнського Бога чути. І важливо також те, що цей голос християнського Бога звучав саме з дзвонів Михайлівського Золотоверхового, а самі дзвони Михайлівського Золотоверхового були відлиті тут, на Волині, в Нововолинську. Я, до речі, звернув увагу тільки після набату, що на дзвонах написано місто Нововолинське, тому що вони висять високо, і щоб побачити надпис, потрібно було вилізти трошки вище, там, де знаходиться цей великий годинник. Тому дуже приємно, що волиняни бив у волинські дзвони, і що волиняни пам'ятають про це. І давайте не забувати про те, що окрім тих героїв, які є тут, є ще ті герої, які зараз не з нами або на сході України. Ще раз вам дякую. Сталося, що в день, коли мене висвячував патріарх Філарету сам деякона, в місті Горохові ховали відомого кореспондента Петра Боярчука. І вони так кажуть, що разом з цим похороном, в принципі, і похоронили новини про Горохівщину, тому що рідко в газеті «Волинь» зараз можна зустріти щось про Горохів. Наприклад, в одному лише районі Горохівському за один місяць три парафії Московського патріархату перейшли в Київський. І вони кажуть, що ми... що ми читаємо про те, що парафії переходять на Рівненщині, і ми помічаємо, що буквально за один місяць три парафії перейшло в Московський патріархат. Не подумайте, що я є представником Київського патріархату, і я закликаю всіх там переходити. Для мене це не буде, це буде приємно, але користі, в принципі, ніякої особливо матеріальної не буде. Але я думаю, кожен свідомий українець повинен зрозуміти, що в Україні, особливо після цих драматичних подій, не може бути нічого московського. І священники Московського патріархату в більшості випадків самі говорять про те, що я хочу перейти. Ніхто нікого не виганяє. І також ціла громада села має бажання служити не Москві, а Києву, Україні. Тому прошу, якщо не це буде ваша ласка, призначити власного кореспондента для Горохова. Місто і Горохівщини. Тому що про це не потрібно мовчати, адже ведеться інформаційна війна. І ця війна ведеться не тільки на сході України, але й по всій Україні. Я думаю, якби правдиво висвітлювали події в Росії, в Україні, то не було б того, що у нас зараз є. Не був би відібраний Крим, я вважаю, тимчасово. І не було б зараз війни, тому що люди в омані ходять. І часто російські ЗМІ говорить неправду, і чомусь росіяни, ви самі знаєте, як не налаштовані до українців. А саме правдиві новини, і що основне висвітлені патріотично, по-українськи, вони будуть впливати на наше суспільство, український народ, лише позитивно, і це вкотре наблизить нас до перемоги над зовнішнім агресором. Ще раз дякую. Ще хочу до слова на рахунок саме Івана. Скажу так, хоч ми з ним не були знайомі до сьогодні, але нас на Майдані єднала віра, так же ж, хоч ми там не пересікалися особисто.
Я ще щось хотів, але я думаю. Добре, вибачте. Згадав. Якби не Іван, і він був дзвонив ніч на 11 грудня, невідомо, як би пішла далі розвиток цієї революції. Так що, я вважаю, велика честь нам вітати Івана з тим, що саме завдяки йому тоді в ніч збіглося багато киян на дзвін тієї ночі. Там вони, я знаю, і ногами бігли, хто на таксі, хто на своєму транспорті. Але вони кількістю, якби показали тодішній владі, наразі то були на Майдані Беркут, що є людей багато, що вони не будуть відступати. Заслуга за це Івана. Дякую. Деяку інформацію про наш духовний заклад, який мене виховав, і де я зараз маю честь викладати, і фотоальбом про нашого патріарха, який скоро буде святкувати 87 років. Книга називається «Незламне будівниче української церкви». Це дійсно і так. І в цій книзі зібрана, можливо, третина моїх світлин, тому що я також є адміністратором офіційної сторінки Михайлівського Золотоверхового монастиря. Тому передаю вам такі маленькі дякую. А тепер посудіть самі, випадковість це чи закономірність, що наші крилаті плуги і дзвони Свято-Михайлівського собору вилеті в одному місці? Наші і працівники редакції обирали їх героїв року серед тих, хто тут вже був названий і вшанований. Їх, відповідно, теж трійка. Трійка героїв року. Отже, ми вітаємо скульптора Валерія Рижука, який набрав Василя Рижука, який набрав понад 8% голосів і посів третє місце. Просимо пана Василя на сцену, а нагороду Василю Андрійовичу просимо вручити людину, яку дуже шанують в колективі редакції, нашу постійну дописувачку, поетесу і педагога Лесю Григорівну Ковальчук. Хочу сказати, що попередньо на сцену разом з Лесією Григорівною мала вийти дружина багаторічного головного редактора Волині Полікарпа Герасійовича Шафета, Галина Степанівна Шафета. На жаль, їй приписали їй постійний режим. Але вона в телефоні розмові сказала, що нас дуже любить і, як вона висловилась, одружена з газетою «Волинь». Прошу. Шановні панове волиняки, в тому розумінні, що живемо на Волині і що прихильники Волині нової. Так я собі думаю, цей колектив, злютований, так би мовити. Я дуже зворушена тим, що маю честь вручити нагороду людині, поетові землі Волинської. Окрім того, що він умілець універсальний, так би мовити, але такий порив суто індивідуальної самодостатності, такої естетичної, патріотичної, оригінальний надзвичайно. Я вас вітаю щиро. З тим, що вас полюбили також багато тих, хто віддали голоси, як і я, котра кажу, отак зворушена. Хочу сказати, що справді чорнобривці – це дуже українська квітка. І я особисто люблю найбільше оці українські квітки барвінок. У мене є збірочка барвінок у снігу, яку я, до речі, вам підписала, але у мене програма сьогодні ще така, що маю передати потім, бо надрубно ще в мене ювілейна програма інша, і я ледве-ледве утримую оце все в голові. Отже, вчора передача ще була про єдність церкову, довго, і треба було там відбути, давайте за таку трошечки плутанину, бо надзвичайно напруження. Але я вернусь до цієї думки. До цієї думки, що ви відчуваєте отой голос українства і в довкіллі в образі такої квіточки. Чого я так сказала, що вони особливо по-українськи видатні ці квітки і красиві, а надто уже
Поетична назва «Чорнобривець» по-українськи – це красивий, бо дітям я іноді приношу у клас там для того, щоб писати творчу роботу. І розгадайте, а чому чорнобривець, а де в нього чорні брови, каже п'ятий класник. Отже, він українець, він красивий по-українськи, він чорнобривий. Ну, то от, власне, таке чуття тут, я кажу, внутрішнє. Я вам дякую щиро за оту висоту, таку особливу висоту, патріотичну особливу висоту. І бажаю, щоб ви реалізувалися далі у житті дуже потужно, як і досі, і многоє літо вам. Спасибі. Волинської нашої газети і словами вдячності. Спасибі вам за ту універсальну адекватність часові. Оце важливо. І в розумінні, ну, політичному, насамперед, патріотичному, але особливо інтелектуальному. Універсальність від проблем побутових, які відстежуєте дуже шляхетно, не впадаючи у популізм, у бульварщину, набираєте висоту саме дуже в благородному такому напрямку. Це зворушує і це агітує читачів. Я зараз дубно везу повну подарунок газети, бо так і потелефонувала родина, що не забудь номери газети, я там вас напросила, це дуже важливо. Отже, так цінується той продукт, той інтелектуальний продукт, який номер не візьмеш, число яке не візьмеш, і там родзинка, і родзинка, але починаєш думати, а яка найголовніша, ніж чого починати читати. Чи Іштинко, і Улітько Горобуцького починати, чи і Зубчук, і Світліковської, бо дуже, чи з Лесі і Ярусі, ну, вибачайте, так уже називаю, не кажучи вже, все то родзинки і родзинки. Колись я завжди починала, знала, що у мене з Володимира Лиса починається читання, хоч би там що було таке однодумство вічне і хотілося перевірити, чи ти так. Одним словом, набираєте висоту. І прийшов час, коли багатьма словами треба казати багато. Я не встигаю це зробити і даруйте, що трохи витрачаю час. І от з такою назвою «Волинь нова» тільки потужного руху вперед. І з такою сорочкою, логотипом, де вгору, вгору летять. І з таким символом, у мене була остання публікація, плуга перти, не горло дерти. І тут плуг. Ну, одним словом, така співзвучність. Отже, з таким розгоном єдине, много я віта. Дякую. Дякую. Зараз доріжку українську від польського кордону в сторону Києва. І з кожним роком я її продовжую. І завдяки газети «Волинь» до мене більше з'являється людей, які допомагають мені це зробити. Я дуже дякую Євгенії Володимирі Сомові, що вона написала ряд статей, по яких відгукнулися люди, які знайшли мене по адресу і допомагають мені. Я хочу, щоб наша Україна була квітучою, під мирним голубим небом. Я хочу, щоб ми жили щасливі і розцвітали, як ці квіти. У нас є всі сили, нам Бог дав життя. І ми повинні приложити все, щоб дійсно наші дороги були квітучими. Ми були багатими, щасливими, і Бог нам в цьому допоміг. Щиро вам дякую. Дякую вам, Володимире. Був героєм і квіткової підкови нашої сторінки. Того солідного дядька Василя з його довгими кілометрами чорнобривців на кілька відсотків, він 11% голосів отримав і відповідно завоював друге місце в нашому почесному змаганні героїв року. А привітати його і вручити ще цю другу нагороду щиро запрошую Миколу Ярославовича Романюка. Дякую.
нації і побажати, щоб побільше таких мужніх чоловіків було в нашій державі, тоді все буде гаразд. Якщо ще півхвилини дозволите, так? Я хотів би щиро від душі, користуючись нагодою сьогодні, привітати в першу чергу ветеранів, які присутні тут у цій залі, весь колектив редакції, з тої цифри, які всі скривають, всі знають. Ви знаєте, тут пані Валентина казала так з гордістю, що газета – це жінка. А ми так сидимо з Володимиром Петровичем, я кажу, слухайте, але все одно головним редактором то були мужики все рівно. Тобто було гарне, хороше поєднання чоловіка і жінки. І завдяки, напевно, цьому. І той весь час, який пройшов з першого дня і по сьогоднішній день, газета, колектив газети шанують, газету читають, на неї зсилаються, її збирають. Я вам хочу сказати такі прості речі, я десь років 8 тому забрав маму теж з Франківщини. І вона весь час так дзвонить часом, Коля, слухай, там же ж це ще в суботу є Волинь, ти не забудь мені привезти. Каже, у нас на Франківщині такої газети немає. Тут немає нікого з Франківська, щоб хтось мене не заложив там. Ось. Тобто газета цікава. Я не хочу говорити про якісь речі, що там відображено, як відображено і так далі. Ми всі прекрасно це розуміємо. Тому я ще дякую, ще раз повертаюсь, ветеранам, які працювали в газеті, які всім тим, хто сьогодні працює. Дякую вам щиро від душі за працю. Ми сьогодні багато говорили про логотип. Дійсно, логотип цієї газети, над ним, напевно, довго працювали. І з кожним роком хтось щось до нього ще буде придумувати, додумувати. Але саме основне, напевно, дійсно, як для мене, саме основне – це ті птахи, які летять у небо. Це так, як та думка, як те все, що під вашого пера, воно летить, але разом з тим дуже приємно, що воно і попадає. Попадає в душі людські, попадає в серце людське. І кожен для себе щось в газеті знаходить. Тому будьте щасливі, будьте здорові, творчих вам успіхів, всього самого-самого найкращого. Від себе особисто, і якщо дозволите, від усіх лучан. Хотів би вручити вітальну адресу колективу, дозвольте, будь ласка, пане редактор. Тут все те, що офіційно перечитувати його не буду. Якщо захочете, почитаєте, не захочете, повісите в рамочку там, щоб згадати. Але щиро відпишу вам, це в особі редактора в цьому колективі. А я, як ведуча, дозволю собі зацитувати, очевидно, з наказу витяг. Витяг з наказу міськради. Оголосити подяку міського голови за сумлінну працю, високий професіоналізм, об'єктивне висвітлення діяльності міської ради та її виконавчого комітету, а також з нагоди 75-ї річниці заснування видання працівникам незалежної громадсько-політичної газети «Волинь Нова» Сергію Івановичу Борохову, редактор відео реклами і маркетингу. Кислюк Валентині Йосипівні, технічному працівнику і менеджеру з розповсюдження газети. Кілометрів по Волині Денисюку Миколі Васильовичу, водію редакції. Ще
раз щиро від душі вітаю. Як бачите, ми якраз вручили подяки тим, кому в редакції рідко подяки вручаєш. Дякую вам за запрошення і ще раз все вам саме-саме найкраще. Так хочеться, щоб закличні дзвони наших храмів благовістили лише на Великдень або в інші великі свята. Але Україна нині у небезпеці. І ми не маємо права чекати, доки вогні її окраденою збудуть. Розуміння того, що нам нині потрібні герої, які зуміють вчасно вдарити на сполох і підняти народ, відбилося і у вашому, шановні читачі, голосуванні. Понад 15% голосів і звання героя нашого часу 2013 здобув молодий священник Іван Сидорович. Я думаю, що буде справедливо, якщо цю головну нагороду нашої акції йому вручить головний редактор газети «Волинь Нова», автор ідеї герої нашого часу Олександр Олександрович Згранець. Прошу. Давайте спочатку нагородимо ще наших трьох маленьких сьогоднішніх учасників, а тоді будемо з паном Іваном далі говорити, які сьогодні працювали цілий день. Це наша майбутня газета «Волинь». Орест Міщук, це тобі буде нагорода. Грабчик Гура із Кам'янка-Шевського, ще раз, будь ласка, на сцену. Я сказав, ну ви просто скажіть, що
редактор вас змушував їздити, щоб писати матеріали, і все. Але вони сказали, з вашого прикладу, ви що, ми переможемо обов'язково, і віру додали ви. Тому я вважаю, що переможець року 2013 у нас дуже достойна людина. Я вас вітаю. Для всіх наших читачів, наших друзів, хочу вам сказати на вашу репліку про пропозиції від парафіальної громади Бродівського району. Ну, публікації в нас були про перегляд церков з Київського патріархату, з Московського Київського, навіть сьогодні Андрій Антонович Турок, який мав бути теж в залі, але він сказав, що не сам зараз відбувається цей процес, і він мусить бути біля своїх людей. А ваша пропозиція про ласкорів, скажу, скажіть невеличку таємницю для вас. Газеті Волині будуть ласкори в кожному районі Волинської, Рівненської і трьох волинських районах Тернопільської області. Газета Волинь трошки йде завойовує Коліну Волинь. Дякую вам. Будь ласка. Я тепер розумію, чому так часто редактор газети Ярослава Тимощук мене запрошувала до Луцька. Я не очікував, що я буду стояти тут двічі. Тому дуже дякую усім за таку довіру і ваше ставлення до мене. Я, чесно кажучи, не очікував. І сподіваюся, надалі буду не підводити вас. Я залишаюсь поки що в Києві. І своїм прикладом я би хотів, щоб і наші студенти, особливо перший курс, курс наставником, якого я є, виховувались і були щирими патріотами нашої маленької України, тому що вона у нас одна. І ще скажу, що газета «Волинь», вона є дуже такою цікавою. І з маленьких років, я з 92-го року на Волині проживаю з батьками, ми з 92-го року виписуємо цю газету. І я на пакеті прочитав, читав дід, читаю я. Я можу сказати, що мій дід досі читає, і досі читаю я. Хоч я навчаюся і в Києві, навчався в Києві, проживаю зараз в Києві, але все-таки я приїжджаю додому. Назад Волинь нас не викидають, а складають на стопочки, і я її читаю. Дуже цікава газета, і це, мабуть, ще від діда передалося читати газети. Тільки єдина різниця, коли мій дідо читає, він читає, лежачи на підлозі, на животі, і читаю, так засинаю, голову схиляюсь на твої газети. Я читаю сидячи або лежачи і не засинаю, тому що дійсно газета є цікавою. Тому нових вам звершень. Це дійсно патріотична газета. І нехай Боже благословення і такий дійсно патріотичний дух не покидає нас. Хоч зараз і є такі важкі часи. І на сході України там дали їй незрозумілий статус. І, дай Бог, щоб це не було нове Придністров'я. Щось таке відбувається. І, в принципі, на мою думку, якби в нашій державі були щирі патріоти, ми, можливо, цієї війни і не було. Якби була, то ми б її швидше завершили. Завершили без перемоги. А так як є такі щурі, яким не місце в нашій державі, в нас така от ситуація, вона так довго тягнеться. Я хочу сказати, якщо прийдеться, то я буду дзвонити ще раз. Але дай Бог, щоб більше цього не повторялося, тому що дзвонити в дзвони серед ночі, воно в той момент було не страшно і ніхто не розумів, що це відбувається. Вже згодом ти розумів, що могло все закінчитись інакше, тому що на дзвіниці є великі такі арки. І коли почали говорити, це вже в лютому було, що в Києві є снайпери, які сидять на дахах будинків. І ти розумів, що, в принципі, ти коли сидів там такий скляний ковпак на дзвіниці, ти розумів, що в будь-який момент в тебе може не стати як мінімум голови. Але це я зрозумів вже з часом, коли вже пройшло трошки там, тиждень, два і місяць. І не хочеться, щоб такі події знову ж повторювалися, бо повторюсь, ми живемо в центрі Києва. Наш духовний заклад діє за практично 10 хвилин пішки від Майдану Незалежності. І коли ми лягали спати, ну, квартирка була відчинена і було чути спочатку голоси людей зі сцени, фейерверки, потім були ці шумові гранати. І
кульмінацією було вистріли з снайперської гвинтівки, і вона мені нагадала цей тріск свіжої гілки з дерева. І так якось здається, що не здається, але так і є, що не одна гілка була зламана 18, 19, 20 лютого. Але цією кров'ю наші патріоти охрестили, скажімо так, це якесь було хрещення і вогнем, і кров'ю, і полум'ям, і димом, всім, чим тільки можна. Я думаю, що Україна відродиться, преобразиться, і дай Бог, щоб більше ми до цього не поверталися. І нехай наша Україна, наша держава стане наймогутнішою державою у світі, не в плані військовому плані, там, що у нас найсильніша армія, а в плані духу, з боротьбою за свободу, боротьбою за правду, тому що нам є що показати Європі, ми там всі дуже рвемо за Європу, ми дуже хочемо бути в Європі, це правда і це добре. Але чомусь часто кажемо, що нам є що в Європі взяти, а ніхто не говорить, що ми можемо дати Європі. Ми можемо дати Європі дуже багато, це і культура, це і духовність, і найперше – прагнення до свободи. Якщо ми не наведемо лад самі, в своєму домі, то ніхто нам цьому не допоможе. Тому що в сім'ї сусід не може навести лад. Лад наводиться чоловіком, дружиною, цією сім'єю. І оце моя така велика дружня сім'я. То я думаю, що з Божою допомогою ми наведемо лад і будемо жити так, як дійсно заслуговує ця працелюбна і Богом благословена нація. Дякую ще. Шановне товариство, перш ніж оголосити про завершення нашої акції, хочу сказати про ще один маленький сюрприз для героїв-переможців наших і для читачів також. Ми до цього дійства підготували спецвипуск газети «Волинь», яка має вигляд книжки, в яких зібрано історії про всіх наших героїв, читацькі листи і світлини. Ми свідомо не показували цієї книжки до цього моменту, бо хотіли б до кінця зберегти інтригу, щоб ви от, не могли прочитати заздалегідь, хто ж у нас буде найголовнішим героєм. А після завершення зможуть отримати наші герої ще цю книжку. Отже, наше дійство завершується, але акція «Герої нашого часу» триває. Ми продовжуємо їх шукати і в днях нинішніх. Ми шукаємо тих, хто тримає небо. Після короткої перерви, яка триватиме 10-15 хвилин для того, щоб наші актори могли підготувати сцену, ми запрошуємо вас переглянути виставу у постановці самодіяльного театру із Лубачівки. У вас цей незвичайний театральний колектив, де грають ті люди, про яких писав наш колега Олександр Нагорний, «Подоїли корову» і йде на репетицію грати Шукшина. І також і професійні актори із Київського театру. Це п'єса за твором одним з найяскравіших творів знаменитого Шолом Алейхема «Тев'є молочник», а п'єса має назву «У селі Антонівка». Але, шановні друзі, за той час, ви бачите, тут у нас на сцені є скринька. Ми з акторами домовилися, що, ну, коли ми прийшли в театр, то купили би квитка. Наша вистава і наше дійство безкоштовне, але ви маєте нагоду вкинути в цю скриньку якусь символічну десятину, бо кошти, які ми зберемо сьогодні, будуть передані нашим бійцям, щоб підтримати їх, тих, хто воює на Сході, тримаючи там передові рубежі нашої незалежності.